Граються з пухнастими, вчаться фокусів та отримують лише позитивні емоції. Що тобі найбільше сподобалося? Такий івент для дітей загиблих воїнів організовує одна зі шкіл Дніпра. У захваті від розваг Діана. Ділиться, найбільше сподобалися цуценята. Я після цього захотілася одну маленьку собачку. Просто щоб обіймати. Мати Діани Ольга запевняє, такі івенти необхідні для дітей, аби морально підтримати їх. Це крутий захід для підтримки дітей, які втратили батька на війні. Це дає розрядку мозгів. І дитина тоді почуває себе дуже класно, в неї з'являються нові інтереси, тому що воно ніколи не переболить, та біль, яка в нас в серці. Поговорити з людьми, які теж переживають це, інколи потрібно. Ольга каже, впоратися з болем у серці не в змозі, бо втратила найцінніше – коханого. Свого чоловіка Сергія жінка згадує зі сльозами на очах. Каже, він пішов на захист країни з початку Великої війни. Згодом отримав тяжку травму на коліні, розрив меніска, пройшов тривалу реабілітацію та попри це повернувся на фронт і став командиром БПЛА. 5 березня він надіслав своє останнє відео. Повної бойової готовності. Так, Китя. За кілька годин після зйомки цього відео у бліндаж захисника прилетів російський снаряд. Сергій загинув. Чоловік у мене був саме найкращий. Він дуже хотів перемогти і він робив все для цього. Тільки з десяток сімей, чиї рідні були у лавах 128-ї бригади тероборони, прийшли на івент. Усі вони втратили своїх героїв на фронті. Тому військовослужбовці кажуть, підтримка дітей має бути систематичною, бо... Це все покращить майбутнє нашої країни. Тобто одна частина майбутнього, вона захищається на лінії фронту дуже важкими зусиллями. Але інша частина майбутнього нашої країни – це діти. Були і родини захисників Маріуполя. Ще задовго до початку російсько-української війни разом служили Євгенія та Сергій. Утім, у 2022 році жінка втратила чоловіка. Її коханий загинув на Азовсталі. Нині вона залишилася з трьома доньками. Тому запевняє, такі активності для дітей необхідні. Така зміна обстановки в нашому сучасному житті зараз. І це дуже важливо, щоб їм допомагали. Ось цього дітям не вистачає, щоб була зміна обстановки. На зустрічі з матерями та дітьми працювали психологи. Вони допомагали адаптуватися та хоча б на мить впоратися зі своїм болем. Під час війни, як дорослі, так і діти дуже складно справляються зі своїми емоціями. Дітям це дається складніше. За допомогою арт-терапії, малювання або ліплення дитина може знизити рівень стресу, і вони вивільняють те, що, можливо, десь заховане, те, що вони не можуть проговорити словами, як дорослий. Загалом на івенті було 22 дитини. Організатори підготували для них чимало активностей. Малеча грала у бадмінтон, малювала, а ще... Запросили до нас кінологів, запросили фокусника, та також наші вчителі підготували творчі завдання для дітей, щоб вони могли свої емоції виплеснути кудись. Ми вирішили підтримати дітей наших полеглих військових, тому вже такий другий захід саме для них ми організуємо сьогодні. І на цьому волонтери не зупиняються. Планують влаштовувати такі зустрічі для малечі і надалі. Альбіна Гриненко, Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».